Прийшов німець. Дай Боже. Зараз будемо робити, зараз то, що маємо розбирати. Не помати, що ти сюди мені навіть не наступав. Поняв мене чи ні? Зараз молодіж будемо, коротше, робити ту пічку. Мушу зробити, бо ми стрічі зайняті. Чуєш, Лілько? Не чуєш? Давайте його, зараз будемо робити і зробимо, і будеш їхати. Грітися хочеш? Хочеш. Значить будеш мені допомагав. Так, молодіж, я більш-менш пічку знайшов, де вона там є. То треба той бачок почекати, хай машина остигне. Ну, словом, молодіж, вон там печка та є. Що сі тішиш, улибаєш? Сто сидиш на мене, як ти я не знайшов. Візьми отвертку, візьми щось, покрути. Дай вір, що ти хочеш зробити. Так, молодіж, стільки всі махав. Фух. Нарешті вже зняв. Що того зняв. Раз там другий моторчик. Будемо пробувати німей, чи воно щось то в'їде, чи воно не в'їде, чи то резистор. Що, ну я всі надію на те, що моторчик. А що таке резист? Резистор то печку контролює. Вони тобі зараз кажуть, ти і так не будеш давати дупля, що і в чим справа. Чуєш, Лілько, ти вже без мене печку поставиш. А то що? Я мушу з Назаром по справах поїхати. Куда? Та він там в місто має поїхати, я з ним їду. Ти ще тут? Ще того він зараз забрати. Вон з тим Назаром, щоб до мене навіть не приходили, поняли? Все, Віщі, ти ще до мене до машини прилізеш, поняв? Я тобі сказав. Все, молодіж, пічку вже поставив, вже от все скручую, ще треба щотку поставити. Там була та трапеція, трошки мішала. Все, нарешті. Коротше, молодіж, я був поставив, вона мені не робила. Вона мені включилась, думаю, що з резистор зрів, а то 19-й предохранитель згорів, вибив, і що, я його поставив новий, печка заробила, що як має бути елегантсько. Що кажу, що зараз, ту щотку поставлю. Так, чекай. Треба її так скрутити, і поїхали. Тепер можна брати на тиво. Можна всі серці відкривати. Я думав, що чесно, то буде тяжче. Але ні, того як як всі помастити, то можна зробити. Привітики всім, молодіж. Я вже з німцем в епіцентрі. Зараз всім дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Що там Лілько на тебе кричав трохи, так? Так, та він нервується, бо він печку то поміняти не може. Казав, що я більше з тобою до нього не заходив. Що, реально? Так. Ти розізлив хлоп? Так, молодіж, там того разу я не вибрав всі аксесуари до ванни. Тоненька з німцем приїхали і з жінкою будемо вибирали. Але я щось бачу, що мені все одно щось тут ніц не подобається. Зараз, кажу, там жінка буде шукала, і ми щось, може, будемо купляли. Бо вже треба помаленько всі пересувати туди, так? Звісно, братик, вже треба на нову квартиру перейти. Ну, так що треба буде ще купити молодіж. Там всякі якісь там відра на мусор, послі, всяку таку, коротше, мелоч. Зараз будемо вибирали. Поїхали в той більший епіцентр. Молодіж, вроді би знайшли те, що ми хотіли. Дивіться, на таке мило, яка прикольна штука. Як воно все рухає там класно. Зараз ось заливає мило, а там воно так має такий збоку інакший відділ. Воно там все таке моцно рухає. Завжди буде цікаво таке. Потім того, дивіться, що яке. Насральник. Теж такий дизайнерський, класно. Жінка таке щось знайшла. Нічого таке, може бути. Мені це подобає. Купляємо всі постіль до хати молодіжну, ціна його грім застріл. Тобі там нирку треба придати, щоб ти постіль. То страшне молодіж. Та де постіль такі гроші коштує, ви що? То це треба з села брати, певно, ту стару постіль. Ти що там робиш? Отдихаю. Давай зараз, може, так крутану, як кума зараз на стрі. Крутанути? В космос до Ілона Маска? Молодіж, завтра може буде знову ігровий стрімчик у нас. Завітайте всі, будемо рубали кацу. Молодіж, якщо в вашій хаті не дуже файно пахне, так от трошки напердів якийсь колега туди-сюди, я вам рекомендую такі от аромати Ареон, але з таким от ароматом. Пахне на всі бабки, так що йдіть в епіцентрі і все купуйте. Моцно.